час новини ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Марта Вербіцька і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. У домівках тернополян, навчальних та лікувальних закладах кінець жовтня буде теплим. ФК «Нива» проти ФК «Верес». Вболівальники понищили тернопільський стадіон. У Тернополі даватимуть 10 тисяч тим, хто працює для розвитку міста. Навчальні заклади і домівки тернополян під кінець жовтня опалюватимуться. Теплопостачання у садочках та лікарнях увімкнули вже сьогодні. У помешканнях і школах потеплішає від завтра. Із 28 жовтня у закладах охорони здоров'я та закладах дошкільної освіти Тернополя відновили теплопостачання. У школах же та в оселях містян потеплішає вже від завтра. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго зауважує, за функціонування усіх внутрішньобудинкових мереж відповідають обслуговуючі підприємства. Звідси, у випадку будь-яких проблем із опаленням у житловому фонді міста, тернополянам слід звертатися до відповідного обслуговуючого підприємства. Питання внутрішньобудинкових мереж. За ці питання відповідають ЖЕКи, так звані ЖЕКи або приватні підприємства, які обслуговують житловий фонд. Підприємство подає теплоносії тільки до житлових будинків. Все, що відбувається в будинках, воно на відповідальності ЖЕКи. Також працівники Тернопільміськтеплокомуненерго закликають тернополян відчиняти двері аварійним службам для проведення необхідних ремонтних робіт, які можуть виникнути при запуску системи теплопостачання. За ті ж три теплих жовтневих дні тернополянам виставлять окремий рахунок, зауважує Віталій Грубенюк. Це буде виставлений рахунок за жовтень місяць. В тому об'ємі, який споживачі будуть спожиті. Тут ще стоїть інше питання, як ЖЕКи спрацюють по включенню будинків. Відповідно, при включенні кожного будинку складається акт, і відповідно цього акту проводиться нарахування з тої дати, яка буде зафіксована в акті. Побив вікна, погрожував зброєю і втік. Правоохоронці сьогодні зранку затримали тернополянина хулігана. За вчинене правопорушнику може загрожувати позбавлення волі на термін до 3 років. Сьогодні вранці у Тернополі на Клима Савури поліція із бійцями спецрозділу «КОРТ» затримала чоловіка. Той розбив у квартирі жительки обласного центру вікна, а після цього погрожував її зброєю. Опісля інциденту сховався у сусідньому будинку в квартирі співмешканки. На місце події була направлена слідчо-оперативна група та спецпідрозділи. По гарячих слідах злочинця вдалося затримати та доставити в міський відділ поліції. Як з'ясувалося, чоловік раніше судимий за хуліганство, тілесні ушкодження, наркоторгівлю та порушення ПДР. Він – житель Тернополя. З потерпілою вони знайомі. Наразі правоохоронці встановлюють причину конфлікту. Підозрюваному може загрожувати позбавлення волі на термін до 3 років. У 18-му турі другої ліги тернопільська «Нива» приймала рівненський «Верес». Протистояння, попри мирову нічию, видалося досить емоційним, що особливо вплинуло на вболівальників гостей. Вони понищили майно стадіону. Хто тепер відшкодовуватиме потрощені та попалені крісла на трибунах, з'ясовували наші кореспонденти. «Нива» проти «Вереса». Окрім футбольного дійства на полі, шоу відбувалося і на трибунах тернопільського стадіону. Його забезпечили вболівальники рівнян. От тільки наслідки доведеться усувати господарям. Це третя зустріч команд у цьому сезоні. Цього разу суперники розійшлися нічиєю. Забити не вдалося жодній з команд. Все ж гра видалася досить напруженою для обох. Попри те, що під завісу поєдинку «Нива» залишилася у меншості, на результат це вже не вплинуло. «Бойова гра. Були моменти і в нас, були перспективні атаки в «Вереса». Я думаю, як нам ще не судді не будуть заважати. Ну, будемо трошки цікавіше виглядати, а так важко говорити. В кожних іграх нам ще приходиться робити скидку на суддівство. Атмосфера чудова, хороша бойова гра. Сьогодні було все, крім забитих голів. В принципі, дві команди створили немало гольових моментів, от і голів не вистачало. В принципі, так і ми очікували, що буде багато боротьби, буде багато єдиноборств. Хто виграє, і той виграє матч. Ну, як показало, що дві команди були налаштовані на перемогу. Вболівальники гостей, ймовірно, такий рахунок сприйняли з меншим позитивом, аніж наставник «Вереса». Як наслідок, потрощені та попалені крісла тернопільського стадіону. Можна сказати, що відбулася штатна ситуація. Це якби нічого такого, щоб аж занадто непередбаченого. Активні фани клубу гостей запалили фаєри, пошкодили сидіння на трибунах, нанесли збитків стадіону.
Відповідно, продовжує Микола Круть, комунальне підприємство рахунок на відшкодування виставить футбольному клубу «Нива». Футбольний клуб «Нива», згідно договору, несе повну відповідальність на те, що відбувається в чаші стадіону під час матчу. Відповідно, футбольний клуб «Нива» мала забезпечити охорону і пропускний режим на стадіон. Зокрема, це перевірка вмістимості рюкзаків, пакетів, а також підозрілих осіб, які можуть потенційно принести вибухонебезпечні предмети на стадіон. Після матчу необхідно замінити близько двох десятків крісел. Орієнтовна вартість одного – 200 гривень. Із 29 до 31 жовтня працівники Служби безпеки України проводитимуть на Тернопільщині планові антитерористичні тактико-спеціальні навчання. Відпрацювання силовиками навчальних завдань відбуватимуться у кількох локаціях та в умовах, наближених до реальних. Передбачені залучення спецтехніки і озброєних правоохоронців. Із 29 до 31 жовтня працівники Служби безпеки України проводитимуть на Тернопільщині планові антитерористичні тактико-спеціальні навчання. Відпрацювання силовиками навчальних завдань відбуватимуться у кількох локаціях та в умовах, наближених до реальних. Передбачені залучення спецтехніки і озброєних правоохоронців. На окремих територіях міста, де відбуватимуться навчання, можливе запровадження особливого режиму. Зокрема, можливе тимчасове обмеження руху автотранспортних засобів або перевірка документів, які свідчують особу. Всі ці дії відбуватимуться в рамках чинного законодавства, тому просимо тернополян та гостей міста поставитися з розумінням до тимчасових незручностей і належним чином реагувати на законні вимоги і дії правоохоронців. Навчання у вишах вимагає чимало сил та енергії, але нерідко студенти поєднують його ще й з роботою. Наскільки легко чи важко це встигати та чим доводиться жертвувати – дивіться у сюжеті. Своє дозвілля студенти не завжди проводять у бібліотеках за стосами книг. Дехто використовує вільні від навчання години для підзаробітку. Та поєднувати це непросто. Вічне недосипання, вічна втома. Оскільки я працюю допізна, це до 12-ї, іноді до 2-ї години ночі. Після того я приходжу додому, випиваю декілька чашок кави, ну і вчуся, читаю багато. Після такого основне – це не заснути десь в маршрутці або під час лекції, а так все непогано. Таке непогано стосується тих студентів, які хочуть встигнути все. Ірина навчається на магістратурі в одному з тернопільських університетів. Студентка після закінчення університету хоче працювати у школі. Втім, наразі, аби не пропускати навчання, вона працює у кінотеатрі. Насправді, поєднувати роботу з навчанням не так важко. У мене дуже зручний графік роботи. Мій робочий день часто починається з 2-ї, а то й 3-ї години дня, це після пар. Тобто у мене є час і для навчання, і для роботи. А от Юрій – студент медичного університету. Хлопець навчається на 6-му курсі, а працювати почав ще на 2-му. Каже, вже тоді його зацікавила неврологія. Він одразу шукав роботу за спеціальністю, щоб якомога краще вчитися і на практиці робити те, що подобається. Рік, провчившись на 2-му курсі медунівера, пішов на роботу в психоневрологічну лікарню. Так, звичайно, було спочатку дуже тяжко. Це в основному, коли я пішов на стажування в кінці 2-го курсу, якраз першу сесію свою згадую, це було дуже важко. Я спав там по 2 годинки на сутку, бувало навіть 2 годинки там на 2 доби. Були, звичайно, свої плюси та мінуси. Година перездачі, як і всі, це я вважаю, що норма. Але, в принципі, я багато чого здобув і зараз маю великі знання в цьому. Бути лояльними до студентів, які працюють, стараються і викладачі університетів. Кажуть, сучасний вищий навчальний заклад повинен бути студентоцентричним. Тому підтримують студентів, якщо, звісно, робота не заважає навчальному процесу. Якщо студент працевлаштований і вимушений і навчання, і свою діяльність поєднувати, для нього є однозначно вибір. Якщо його робоче місце співпадає з майбутньою кваліфікацією, такий студент переводиться на дуальну форму здобуття освіти. Якщо його робоче місце не зовсім співпадає з спеціальністю, то студент на розгляд деканату переводиться на дистанційну форму здобуття освіти. Для студентів, які працюють, існує також система навчання за індивідуальним графіком або ж індивідуальним планом. Деканат, відповідно, разом із студентами, з викладачами спільно погоджують такий графік, щоб студенту відповідно було зручно, так само, як і викладачеві, для того, щоб
всі вимоги навчального процесу були виконані. Потреба у підзаробітку молоді різні. Комусь не вистачає грошей зі стипендії, а хтось прагне якнайшвидше стати фінансово незалежним від батьків. Умови роботи студентів також різняться. В когось це вільний графік, хтось працює дистанційно або працевлаштований на півставки. У центрі зайнятості кажуть, всі пропозиції з ринку праці для студентів доступні в онлайн-режимі. Вакансії, які є в службі зайнятості, які є актуальними, вони є доступними для всіх і немає окремо там вакансій для студентів. Зрозуміло, бо вони навчаються. Таких вакансій є дуже мало, їх там десь може бути 2-3 відсоточки, але інформація доступна. Студенти, вони, якщо вчаться стаціонарно, це є зайняті особи, вони можуть цікавитися, можуть прийти в центр зайнятості, можуть зайти на наші інтернет-ресурси. Є чимало вакансій у сферах обслуговування та торгівлі, які пропонують неповну зайнятість. Вибір є завжди, впевнені як студенти, так і роботодавці. Головне – правильно розрахувати власний час та сили. 10 тисяч гривень за роботу на благо міста. У Тернополі запровадили премію імені Володимира Лучаківського. Щорічну винагороду вручатимуть до Дня місцевого самоврядування, який відзначають 7 грудня. Цього року ми запрошуємо подавати підприємства, установи, організації, громадські організації, просто людей подавати подання свої пропозиції до управління культури стосовно тих тернополян, які були кращими, які заслуговують особливо відзначення. Є номінація в трьох, верніше, премія є в трьох номінаціях. Перша номінація – це «Майбутнє створюється сьогодні», наступна – це «Формування позитивного іміджу міста», і третя – це «Культурно-мистецькі, наукові та інноваційні досягнення». Саме у цих номінаціях журі, яке складається із представників вишів, громадських організацій та керівництва міста, визначатимуть тернополян, які отримають премії. Я думаю, що це буде добрим, по-перше, стимулом для інших тернополян, це буде відзнака і знак уваги для тих, хто робить наше місто краще. Нагадаємо, Володимир Лучаківський – перший бургомістр Тернополя. На посаді керманича він працював з 1896 по 1903 роки і зробив чимало для розвитку міста. Саме тоді у Тернополі зробили освітлення вулиць, будували каналізацію, водозабір і телеграф. Волонтери та учасники проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» при благодійному фонді «Карітас» завершили оновлення сходів поблизу озера. Життя як піаніно, з чорними і білими смугами, але живучи, не можна забувати, що чорні клавіші теж створюють музику. Ці слова прикрашають сходи поблизу озера. Їх наприкінці минулого тижня саме завершили розфарбовувати волонтери благодійного фонду «Карітас». Це ідея наших дітей, які відвідують проєкт «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». Спостерігаючи і обговорюючи цей проєкт, ми зрозуміли, що це дає дітям мотивацію, дає впевненість, підвищує їхню самооцінку. Востаннє сходи розфарбовували ще у 2011-му. З часом малюнки на них втратили свою привабливість, тому діти подали ініціативу оновити та розфарбувати сходи по-новому, розповідають волонтери. Варіантів було декілька. Якщо саме має бути зображено, там і була мозаїка, і квіти, і написи, і саме піаніно. Чому піаніно? Тому що з їхніх слів це дасть можливість легко оновити ці сходи. Тобто рано чи пізно не також втратять свій зовнішній вигляд і десь підмалювати, якось коригувати, це буде простіше, ніж би там були кольорові малюнки. Щодо написаної на сходах цитати, то варіантів було кілька. Це були і цитати про добро, про милосердя, але спільно вони дійшли висновку, що це буде гармонійно дивитися, коли там ж написи будуть стосуватися музики. І коли ми вже це обговорили, залишилися 2 варіанти, які ці написи мають бути, і ми виставили це в мережу Фейсбук, де наші тернополяни могли долучитися і вибрати також, який з варіантів буде кращий. Дозвіл на оновлення сходів отримали у міській раді. Розфарбовували їх за кошти небайдужих волонтерів. До слова, це вже не перший проєкт, реалізований в рамках соціально-педагогічної роботи з дітьми та молоддю. Волонтери розповідають, раніше діти виготовляли мотиваційні таблички з закликом «Не смітити», які розмістили в громадських місцях. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей на телеканалі «ІнТБ».